вітання! Вівторок, 7 квітня. Отже, сьогодні Благовіщення Пресвятої Богородиці. Велике 12-те свято. Третє за значенням народно-релігійне свято після Великодня Різдва Христового. Слово Благовіщення означає добру радісну звістку. Всім добрих, благодійних звісток сьогодні. Як ми щойно почули у новинах, сьогодні не варто працювати. І взагалі, навіть такі дні, саме 7 квітня, навіть пташка не в'є гнізда. Ну, ми не будемо вити гніздо, ми навіть не будемо працювати, тому що ця програма створена для вас. Ми будемо вас консультувати і сподіваюся, що сьогодні відповіді від наших гостей стануть для вас добрими, радісними звістками. Так, бачите, красиво так все перекрутила, але щоб поєднати, 13.10 ми розпочинаємо, і традиційно у цій порі дійсно виходить програма «Громадська приймальня». Ми сьогодні незмінно залишаємо сітку віщання. Нині ми розпочинаємо працювати, о 15.15 ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Сьогодні для вас, до речі, для всіх подарунок. Сьогодні будемо говорити повністю, весь ефір буде присвячений житлово-комунальному сектору. Ми будемо говорити про роботу комунальних підприємств, будемо говорити про обслуговуючі компанії. Всі ви їх знаєте, це і Київводоканал, і Київенерго. Тому, будь ласка, на сьогодні представник буде профільної комісії по ЖКХ, яка працює нині у Київській міській раді. Зможете всі свої запитання вже готуйте. Це буде о 15.15. На це звертаю увагу. У ці ж дві години попереду спілкування, до третьої, три теми маємо. Тому, будь ласка, звертаю увагу, які основні тези піднімаємо сьогодні. Важлива тема у другому блоці – лікування первинної та вторинної артеріальної гіпертонії. Сьогодні будемо говорити про те, як лікується гіпертонія методом інформотерапії. Цей блок буде на правах реклами, але звертаю увагу, всі свої запитання зможете поставити лікарю у другому блоці. Великодні нагадування, про що не варто забувати під час свята. Пасха, Пасха чи Куліч. Пасхальний Куліч – це незмінне атрибут найголовнішого християнського свята. Будь ласка, такою тема буде у третьому блоці, також не пропустіть. І розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Сьогодні одна з найважливіших, найактуальніших тем в наших ефірах – це нотаріальне посвідчення правочинів. Ми будемо піднімати сьогодні нотаріальне посвідчення таких договорів, як договір дарування і договір довічного утримання, але ви маєте змогу поставити запитання всі, які є у вас, саме до нотаріуса. Ми за мить розпочинаємо. Отже, дійсно, сьогодні тема у нас нотаріальна, всі свої запитання. Я навіть, скажімо так, не окреслювала головні тези сьогоднішнього ефіру, в зв'язку з чим? Тому що часто ви до нас телефонуєте. Я раз по раз, коли піднімаю абсолютно різні теми в юридичному блоці, коли ви телефонуєте юристам і адвокатам, у вас питання, які ви ставите, не тому що ми не хочемо на них відповідати, але в нас відбувається певна інформаційна плутанина, тому що ви ставите запитання, яке насправді мало б пролунати до нотаріуса, а часто буває, коли у нас нотаріус у студії, ви йому ставите запитання, які мали все-таки бути озвучені адвоката. Тому звертаю на це увагу. Сьогодні у нас саме студія нотаріус. Ми поговоримо, ну, є так звана інструкція у нотаріусів, відповідно до якої вони оформлюють певні правочини. Ми поговоримо про певні зміни, які відбулися нотаріально посвідчені окремих документів. Тому, будь ласка, ми чекаємо на ваші вже дзвіночки. У нас у студії Наталія Партунко, нотаріус, 223-09-71, телефон прямого ефіру незмінний. І звертаю вашу увагу. Ми приймаємо дійсно всі дзвінки стосовно роботи нотаріусів. Будь ласка, нині така пора триває, хтось на травневі свята, якщо матимуть відпочинок для дітей, навіть оформлює дозвіл на виїзд за кордон, це також до нотаріусів. Договори довічного утримання, договори купівлі-продажу, договори дарування, спадкове право. Будь ласка, всі запитання, які у вас є. Але я вас дуже прошу, не тому, що не хочемо чути, ну не плутайте, коли запитання до адвоката і нотаріуса, коли до суду треба йти, це до адвокатів. А нотаріус, ви розумієте, до нотаріуса приходять з документами, а він оформлює правочинь. Тому, будь ласка, 223-09-71. Вас рада бачити. Я теж вас рада. Рада вас бачити і святом вас. І вас. Я сподіваюся, що дійсно сьогодні, можливо, комусь протягом цього ефіру, як хоча б таку, знаєте, добру звістку подаруємо, хоча зрозуміло, що сенс свята трошки в іншому, але ми продовжуємо. Я б не хочу сказати працювати, ми продовжуємо спілкуватися. Краще так. Тому хочу з вами одразу поговорити. Дивіться, я єдиним, ви якщо пам'ятаєте, якщо не проти, вам спочатку запитання поставлю, яке часто лунає у нас. І вам, мені здається, якщо я не помиляюся, в попередніх ефірах також телефонувала, ставила це запитання. Зрозуміло, що коли приходять люди до нотаріуса, то є і договір, наприклад, там дарування чи купівлі, знову ж таки, продажу. Спливає момент сплати податків, оподаткування. І зрозуміло, що є те, що люди сплачують за роботу нотаріуса, так? Це так званий прескурант є щодо роботи нотаріуса, але є те, що податково. І тут у нас часто якось з людьми, в принципі, є такі таблиці, які я теж знайшла. Ну, вони насправді нібито все просто, але скажіть, будь ласка, я знаю, що часто і у нотаріусі виникають певні такі моменти, і, ну, які теж їм доводиться роз'яснювати. Колізійні. Бачите, шановні, чи є такі таблиці, в принципі, прибутковий податок при продажу нерухомості в Україні, як він застосовується, прибутковий подарок, податок при даруванні нерухомості. Але так подивилась, ніби нічого складного, але все одно треба роз'яснення. Як у вас робота в цьому питанні відбувається?
Кожний випадок, він індивідуальний, це правильно ви кажете. Тобто, якщо дуже там просто, в, наприклад, в сім'ї мати дарує синові або чоловік дружині, то нульова ставка тут не виникає запитань. А деякі випадки, вони є такими, скажімо, спірними. І тоді ми пропонуємо громадянам звернутися до податкової інспекції за їх місцем реєстрації для надання індивідуальної консультації. І податкова, вона взагалі нам навіть рекомендує громадянам радити звертатися до саме податкової для надання саме цьому громадянину індивідуальної податкової консультації. Туди не буде виникати питань, сплатили податок більше або не сплатили податок. Це дуже просто зараз податкова в цьому напрямку працює. А якась така робота між податковою і нотаріусом? Тому ми говоримо там про столицю. Проводить податкова якусь роз'яснювальну роботу для нотаріусів? Чи, скажімо, так є так закони, за законом і все? Чи бувають, в принципі, якісь, можливо, чи семінари, не знаю? Ну, проводяться семінари, в Києві проводяться, чи в інших місцях, і залучають фахівців з податкової, щоб нам деякі певні новели доносили. Є податкові роз'яснення, але все ж таки, якщо, ще раз підкреслюю, спірне питання, наприклад, громадянин вважає, що йому не потрібно сплачувати податок, то, а нотаріус каже, що потрібно, чи навпаки, то краще звернутися до податкової за індивідуальним роз'ясненням. Так, ви нас почули, це те питання, яке ви часто ставите, таке невеличке вам роз'яснення зробили. Ми готові будемо чути вас, шановні глядачі. Хотілося повністю перейти на ваші дзвінки. Я дуже звертаю вашу увагу. Не треба редакторам розповідати всю історію життя. Конкретне запитання, але не забувайте, що у нас у студії саме нотаріус. Так, тоді ми з вами переходимо. В принципі, коли приходиш до нотаріуса, у нотаріуса чітко виписана всю роботу, яку він проводить. Здавалось би, нічого складного немає, але знову ж таки, в кожному випадку все треба подивитися документи, перевірити документи. І тому до вас одразу. От ми сьогодні вирішили договір дарування, договір довічного утримання. Давайте з договору дарування. Це часто зараз. От, до речі, часто зараз користуються і укладають договір дарування? Ну, життя йде, так. Часто, так. Часто. І я у вас тоді одразу хочу запитати, які, от ви, чи ви роз'яснюєте, які юридичні наслідки укладання таких договорів дарування? Яке завдання нотаріуса? Тому що люди потім, знаєте, рік минає, вони кажуть, що нам ніхто не пояснив, що зазначає договір дарування, ми не знали, що одразу відчужується майно, а це так, і люди про це, знаєте, як от не замислилися. Ви пояснюєте це? Чи це звичайно. Пояснюєте, звичайно. Так? Кожній особі, яка приходить до нас, ми роз'яснюємо, навіть не роз'яснюємо, спочатку ми проводимо бесіду чи діалог, запитуємо, що саме хоче ця особа внаслідок своїх дій отримати. Да? Тому що за договором дарування право власності переходить до обдарованого з моменту посвідчення договору і прийняття дарунку. Посвідчили договір, зареєстрували його в Державному реєстрі, право власності перейшло до обдарованого. І ми завжди це пояснюємо. І дуже важливо, якщо взяли тему договори дарування, договори довічного утримання, то саме за договором дарування у обдарованого немає жодних обов'язків на користь дарувальника. І навпаки, за договором довічного утримання, саме назва довічне утримання, людина, яка набула у власність квартиру за договором довічного утримання, вона має довічно утримувати відчужувача. Тобто надавати допомогу фінансову чи посильну. Це все роз'яснюєте, так? Так, да, звичайно. Щоб було. Так, обіцяла, був у нас дзвінок після ефіру, тому я не знаю, чи ви нас дивитеся. Мені передали цей дзвіночок з редакції. Я зараз його озвучу, те питання, яке лунало. Я не знаю, чи дивитесь ви нас. Ім'я там не було озвучено, але обов'язково зараз його поставлю. Запитання було щодо договору дарування, який був оформлений 3 роки тому на одного з онуків. Зараз, якщо ви нас чуєте, тоді зрозумієте. Так, я вам тоді його ставлю, а ви нам розкажіть. Хоча я не знаю, чи до вас це знову ж таки чи ні, але просили, що саме в нотаріуса це запитати. Значить, 3 роки тому був оформлений договір довічного утримання бабусею на одного з онуків. Довічного утримання. Ой, чи дарування, перепрошую. Дарування. Дарування. Саме дарування. Об'єктом стала квартира. Але бабуся продовжила в цій квартирі проживати, онук був не проти. Ну, це часто теж, до речі, буває. Ось минуло 3 роки, бабуся пішла з життя. І друга з онучок, вона дізналася, що на той момент, 3 роки тому, було укладено договір дарування,
І це, я не знаю, там який рідний брат чи не рідний, там не було уточнення, але він отримав цю квартиру за договором дарування. Вона тільки зараз про це дізналася, ця онучка. Вона хотіла попросити цього онука, ну, цього брата свого, попросити побачити цей договір дарування. Він не надав їй цей документ. Ну, він ж, в нього ж знаходиться договір дарування, правильно? Звичайно, у власника. У власника, правильно? І він має право його не показувати, в принципі. Це його право. Це його право. Було в цьому запитання. Як зробити так, щоб він показав договір дарування, тому що в них є, ніби є підозри, що насправді, ну, щось там не так. Щось не так в плані того, що бабуся не підписувала або не подарувала. Да, так, вони там щось роз'яснювали, наскільки я знаю, чітко не було озвучено, але є застереження, що було введено чи бабусю в оману. Чому там так виникло? Тому що ця онучка, вона не знала, але вона доглядала бабусю останні 3 роки. І для неї стало взагалі якимось чином здивуванням, що оцей онук 3 роки тому отримав цю квартиру за договором дарування. Тобто бабуся ці 3 роки взагалі цього не озвучувала. Ну, це теж було її право. Тобто, їх право, да? Ну, право бабусі розпорядитися своїм майном за життя. Чи написати заповіт, чи зробити спадковий договір, чи договір дарування, чи договір довічного утримання. Це право. Вже якщо цей онук, онучка доглядала бабусю, онук не доглядав, але за договором дарування у нього і обов'язку не було її доглядати. Не було, да? Так, тобто але... це вже ми переходимо на моральну сторону цього випадку, але якщо її ввели в оману, то треба звертатися до адвоката, звертатися до судової установи, якщо підозрюють якусь дію шахрайську, да, наприклад. Але якщо шахрайських дій не було і це була добра воля бабусі, то вона має право зробити своє. Там ще було запитання, чи можуть вони, в них є підозри, якого нотаріуса це могло укладатися. Вони не говорять про те, що вони не довіряють нотаріусу, абсолютно ні. Вони хотіли запитання, щоб друге було, чи можуть вони звернутися до цього нотаріуса, який, імовірно, що посвідчував такий правочин договір дарування, чи може він їм надати копію, показати цей договір дарування. На жаль, у нас є стаття 8 нашого закону про нотаріат, яка передбачає таємницю вчинення нотаріальної дії. І тому просто так будь-яка особа не може прийти до нотаріуса і запитати, а ось там щось моя бабуся робила. Да, є певний перелік документів, на підставі яких нотаріус може видати певну інформацію. Да? Наприклад, стосовно заповіту, да, теж дуже часто, я думаю, у вас лунає таке питання. У мене помер родич, да, але в мене немає інформації, а сусіди кажуть, що на мене залишили заповіт, то в такому випадку потрібно взяти свідоцтво про смерть і підійти до нотаріуса. Нотаріус при наявності свідоцтва про смерть, наприклад, зможе сказати щодо заповіту, да, інформацію. Щодо вчиненої нотаріальної дії, вона видається особі, яка від імені якої була вчинена дія, або щодо якої вчинена дія. Якщо бабуся вже померла, то тоді тільки або онук може прийти до нотаріуса, якому подарували, він був стороною правочину, або тільки за запитом судових органів. Так, ви, сподіваюся, нас почули, як було вам озвучено, так і передала. Дякую вам, що прокоментували. Нас є додзвонювач, перепрошую, що чекали. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Спасибо. Добрий день. Добрый день. Скажите, вот у моей дочки есть дом в селе, не оформлен на нее. Она хочет оформить властником дома своего сына. Обратилась к нотариусу. И та выставила такой перечень документов, что до конца жизни не собрать. Она же не продает, а только своему сыну переписывает свою властность. Неужели необходимо собирать документы, там все справки, копии, инспекции? Розкажіть подробніше, що, які документи необхідні? Хороше запитання, тільки скажіть, які вона хотіла, ну, для себе вона вирішила укласти правочин, щоб сину... Подарити сину. Подарувати. Скільки років сину? І скільки років сину, ще скажіть? 21. Все, дякую, прекрасне запитання. Давайте тепер так, я тепер помовчу, мала озвучити питання від глядача, яке вже лунала попередньо. Перше запитання, прекрасне запитання, дякуємо. Далі повністю приходимо на ваші дзвінки, тому, будь ласка, щоб ви встигнули, не можемо перетягувати сьогодні час, як традиційно це роблю на першому блоці, бо в другому блоці реклама, тому прошу, одразу телефонуйте. Розкажіть тоді детально, от мама хоче подарувати синові квартиру, договір дарування, які документи? Дуже... Будинок, верніше, тут будинок. Будинок, але будинок без земельної ділянки не буде даруватися, тому пакети буде 2, і договори буде 2, і дарування будинку, дарування земельної ділянки. І, на жаль, законодавець не відрізняє
договір відчуження, договір дарування, чи купівлю-продаж, чи міну, да? Чи довічне утримання, не відрізняє. Ці договори всі йдуть на рівних, пакети документів майже для всіх договорів відчуження, він є єдиним. І якщо мати дарує сину, або чоловік дружині, або діти батькам, ніяких пільг, крім сплати податків, законодавець не передбачає. Тому пакет документів, він стандартний. Да, щодо будинку, я не знаю, що, ну, якось кожен, наприклад, вважає свою певну кількість документів за великою або за малою, я не знаю, для дарування будинку потрібно. Давайте просто розкажіть, да. я буду рахувати, скільки це документ. Право встановлюючий так. документ на будинок, технічний паспорт, те, що у вас взагалі є. Паспорти, так. коди для сина, свідоцтво, да, свідоцтво про народження, тому що не сплачувати податки, а за нульовою ставкою йти. Отримати потрібно, якщо у вас будинок не був зареєстрований в електронному реєстрі прав, нотаріус може у вас попросити принести довідку з БТІ, що дійсно цей будинок досі зареєстрований за вашою донькою, за дарувальницею. І експертна оцінка, вона потрібна, на жаль, на сьогоднішній день це питання ще не вирішене, хоча і нульова ставка, але 1% державного мита ми маємо утримати. І тому експертна оцінка, вона потрібна. Це що стосується будинку. Тобто, якщо не зареєстрована в електронному реєстрі довідка БТІ і експертна оцінка, все решта документів є. Що стосується землі? Я, секунду буквально, бо сама з цим стикнулася. БТІ в електронному вигляді є... нерухомість, яка була після 2010 року. Я хочу вам на це в Києві, це в Києві. Київ і Севастополь. Регіони підключені там майже з 2002-2003 року. Я просто сама стикнулася з цю довідку. Можливо, ви якраз про неї говорите, але нотаріус вас правомірно відправляє до БТІ. Тут, скажімо так, ми хочемо убезпечити, ну, дарування сину, да, воно не є виключенням, може бути і на жаль, коли це в своїй сім'ї. Але якщо це купівля, продаж і купують посторонні люди. Це ваша гарантія того, що цей будинок не був перепроданий жодній людині, що досі власник є власником. Тому ця довідка навіть на користь покупця. Ну, краще було б, якщо б нам дали доступ до, наприклад, бази. Але воно не внесено. Інформація, то, що не в електронному вигляді, вона не внесена в цю базу. І ніхто її вносити не збирається. І тому паперові носії досі. Звичайно, було б краще, якщо б нотаріусам надали доступ листування. Да? Наприклад, ви приходите до нотаріуса. Мені зручніше це питання теж. Але я стикнулася не через нотаріуса, а державного реєстратора з такою історією. Я як нотаріус роблю запит в БТІ, БТІ мені відповідає. І навіть, я вам скажу, що коли ввели державний реєстр в 2013 році, перші 2-3 місяці нам київський міський БТІ відповідало. У мене особисто були такі листи, я їх направляла в БТІ, БТІ мені відповідало. Потім вони стали відповідати, що за відповідь мають бути сплачені кошти. І тому, будь ласка, давайте людям запит, люди хай до нас йдуть, і ми їм видамо інформацію. Ну, на жаль, ми не можемо вирішити, ми, розумієте, нотаріус, у нас, правильно сказала Лила, у нас є порядок вчинення нотаріальних дій, де передбачені певні документи, які я маю витребувати при певному правочині. Я не можу більше-менше витребувати, як воно написано в законодавстві. Є колізійні норми, де, наприклад, завжди у нас постає питання, що земельна ділянка і довідка, наприклад, якщо на цій земельній ділянці немає будинку, да? І ми вимагаємо довідку про відсутність забудови. Керуємося статтею 377 Цивільного кодексу, тому що якщо ми зробимо договір посвідчення відчуження земельної ділянки, да? І нам відчужувач не скаже, що там є будинок, в майбутньому через 5 років може виникнути ситуація, що земельна ділянка належить вже покупцю, а будинок продавець не продав, скрив від нотаріуса, просто написав, що на земельній ділянці забудови немає, приходить до цього покупця і каже: «А тепер сплатіть мені ще за мій будинок стільки-то грошей». Він каже: «Так я ж тебе земельну ділянку купив». Але це нікого не цікавить. І тому практика пішла таким шляхом,
шляхом, що ми витребовуємо довідку, що на земельній ділянці немає забудови. Хто, які органи її дає, то вже питання таке, да, десь БТИ, десь сільська рада, десь садове товариство, якщо в межах садового товариства ця земельна ділянка. Але знов-таки нотаріус витребовує цю довідку на користь покупця, тому що кожен нотаріус, ставлячи свою підпис і печатку, хоче сказати, що цей документ за 7 печатями, щоб не було спору в дуже майбутньому. Дуже коротенько, а який пакет тут, будинком зрозуміло, а який пакет тоді треба буде документів цій мамі? По земельній ділянці. Да, по земельній ділянці. Що їй треба? По земельній ділянці, якщо це земельна ділянка, яка була набута у власність вже певну кількість років, це державний акт, наприклад. Да. Да? Державний акт, може, тут ще виникає декілька моментів. Якщо це червоний акт, не було кадастрового номера, потрібно його отримати. Якщо державний акт на землю, в ньому є кадастровий номер, це третє. І зараз, з 2013 року, з 1 січня, Державна реєстраційна служба видає на земельні ділянки свідоцтво про право власності. Не бійтеся, це новий документ, який підтверджує на сьогоднішній день право власності. Ще може бути, якщо переходило право власності на земельну ділянку за договорами цивільно-правовими, то може бути і договір дарування земельної ділянки, договір купівлі-продажу, але він має бути зареєстрований в Державному земельному кадастрі. Тобто документів на сьогоднішній день може бути рішення суду, до речі, може бути теж правостановлюючим документом на земельну ділянку. Тому тут теж потрібно кожен раз звертатися до нотаріуса. Так. Це, що стосується правоосновлюючого документа. Далі, витяг з земельного кадастру. Далі, технічна документація про нормативну оцінку земельної ділянки. Якщо в витягу немає інформації про обтяження обмеження, то має бути довідка про обтяження обмеження, але в багатьох випадках зараз ця інформація вже в витягу є. І, до речі, нормативна оцінка в деяких витягах вже є. Тобто не потрібно тоді отримувати окрему довідку. Експертна оцінка, щоб визначити розмір державного мита. Ну, а решта, як я казала, вже паспорта, ідентифікаційні номери, да, свідоцтва, які підтверджує про шлюб або про народження. Ну, бачите, що ви витратили для вас саме для консультації таку велику кількість ефірного часу, але ми, напевно, що стикнулися донька з таким самим переліком, тому, ну, як є, нотаріус вже виконує дії, які зазначені законом, так? Нас знову є додзвонювач, вибачайте, що чекали, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий день, Тетяна Бравари. Так. У меня вот какая ситуация. В 2012 году у меня дочь приняла гражданство России. Но, как бы сказали де юр, она не отказалась от гражданства Украины. То есть является, как бы де юридически она является гражданкой Украины, но все документы она гражданка России. У меня вот такой вопрос. Имеем ли мы право делать доверенность, то есть дарение квартиры на дочь, которая является гражданкой России? В ней паспорт какой Украины? Росії. Ну так, якщо в неї паспорт Росії, яким чином вона є громадянкою України? Я не можу. Ну, коли я ходила к нам в паспорт на візу, мені сказали, що раз вона не відмовилась, то есть письменно, нам ніхто не об'яснив, що нужно відмовитися, вона не відмовилася від громадянства України. То есть, коли вона предприняла там Росію, сказали, все равно, имеет ли вона це громадянство, то вона осталась юридически громадянкою України і фактически громадянкою Росії. Но у меня вопрос... По суті, от даного теми, по імейному ставленню до... Запитуйте. Почекайте, у вас вопрос именно, имеете ли вы право ей подарить, или какие налоги она будет платить? И то, и другое. Если мы дарим, и мы являемся оба инвалиды, Чернобыля приравнены к инвалидам войны, муж и я, она эвакуированная, ну, понятно, что она уже как бы не имеет гражданства Украины, А якого ваша донька, донька вашого року народження? 77-го. Ні, я просто запитую, тому що я так само і народилася у Прип'яті, в Чорнобилі, теж евакуйована. Я, може, знайомі, так я так запитала для зацікавлення. Так, ми дякуємо вам, викладіть, будь ласка, слухавку, прошу. Прошу, якщо можете щось прокоментувати. Да, ваш вопрос я би розділила на два моменти. Касательно того, что у вашей дочки гражданство России приобретенное и осталось гражданство Украины, я комментировать не буду. Нет, я могу комментировать, но это будет полпередачи. Это отдельный вопрос. Что касается налогов, в начале передачи мы как раз обращались к этому вопросу. Ваш случай обращаться в налоговую по месту вашей регистрации
и просить дать индивидуальную налоговую консультацию, которую получите конкретно вы касательно своей сделки и которую вы сможете в дальнейшем использовать. Еще граждане иностранные, да, не обязательно России, любого иностранного государства, прибывающие на территории Украины, у них может быть посвідка на постійне проживание в Украине або на тимчасове, они приобретают, допустим, резидентский статус. Но об этом тоже выдает налоговая справочку о том, что у человека есть резидентский статус. В любом случае, вам нужно обратиться в налоговые органы. Не, как бы вы можете обойти в Киеве 10 нотариусов, каждый вам скажет свое мнение, потому что, читая, к сожалению, законы у нас написаны в стране так, что каждый еще и трактует со своей точки зрения. Но то, что я услышала на последнем семинаре, когда нас налоговая консультировала, именно вот этот момент, индивидуальная налоговая консультация, и вы будете в безопасности со всех сторон. Але, в принципе, они же могут даровать. Дарить вы можете. Еще из ваших слов я услышала, что дочка не находится на территории Украины сейчас. Договор дарения предусматривает присутствие и дарителя, и одаряемого. То есть для того, чтобы вы подарили своей дочке, она должна присутствовать на территории Украины. Либо выдать доверенность на получение имущества в дар. Вот. Є знову додзвонювач, я сподіваюся, ви почули відповідь на своє запитання. Говоріть, ви в прямому ефірі, прошу. Доброго дня. Добрий день. Я хочу купити земельну ділянку під забудову. Скажіть, будь ласка, чи може засвідчити нотаріус зразу при купівлі-продажу, що я вже являюсь власником цієї земельної ділянки? При укладенні договору купівлі-продажу нотаріус якраз і посвідчує, що ви на підставі договору купівлі-продажу є власником і реєструє ваше право власності в Державному реєстрі прав власності на нерухоме майно. У вас буде договір купівлі-продажу і витяг з цього реєстру, ви є повноправним власником цієї земельної ділянки. Далі давайте телефонуйте. Хотілося б, щоб ще почути, у нас час вичерпується. Ну, ми ж нагадували, шановні глядачі, нотаріус вже коли, скажімо так, на вторинному ринку, як я кажу, нерухомість, одразу вносить в реєстр. Ну, і одразу вносить, і вам видається документ. Документи, про що посвідчують право власності. Тут немає нічого. І хочу наголосити, да, прошу, деяких, прошу. Про це я теж казала, що державний акт на землю, наприклад, якщо у вашого продавця був, нотаріус його залишає собі в справах, в архіві, а вам видає вже новий договір купівлі-продажу. Тому що бувають випадки, коли приходять громадяни, все розуміють, все купили, кажуть, віддайте нам акт на землю. Ми кажемо, да ми не можемо його віддати вам, ми вам договір купівлі-продажу, або договір міни, якщо ви набуваєте за договором міни, або договір дарування. Ні, віддайте акт на землю. Тому наголошую ще раз, що при Ну, просто ми так звикли, коли я сама раніше, чесно кажучи, до цієї програми, взагалі, коли з юристами почала спілкуватися, теж думала, що об'єктом прав, документом, який є підтверджуючим право власності, є там свідоцтво, як зараз, там державний акт, я навіть не могла здогадатися, що договори і так само свідоцтво про право на спадщину у нас на сьогодні є там документом, який підтверджує право власності. Щоб глядачі, тому не забувайте про це. Договір купівлі-продажу – це вже є документом, який посвідчує ваше право власності. І свідоцтво, ми, кстати, до речі, не говорили, ще й свідоцтво про право на спадщину теж може бути правоустановлюючим документом і на землю, і на будинок. Так, про це теж і на квартиру. Є додзвонювач. Давайте так зробимо. Зараз один дзвінок цей приймаємо, і ще один потім буде дзвінок. Тому прошу, зараз ви говоріть, і ще один дзвінок приймаємо. Прошу, говоріть, ви в прямому ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Говоріть. Алло. Говоріть, ви в прямому ефірі. Алло. Господи, ви в прямому ефірі, кажіть, будь ласка. Я тут строю дачу вже 15-й год. Ну, у мене земля приватизована, а це є дача, взагалі, як її немає. У мене тільки план є на неї. Яке мені дійсує, щоб як її оформити? Алло. Да, я вас чую. Ви маєте на увазі, що ви вже її добудували і хочете ввести в експлуатацію? Я ще не добудував. Ще будую. У мене средств нема таких, щоб швидко побудувати. Як мені її тут оформити потім? У мене плану немає на хату.
Ой, Господи. Так, кладіть слухавку, ще один зараз дзвінок приймемо. Прошу, ми нотаріальні посвідчення договорів обговорюємо, договори дарування чи договори довічного утримання. Прошу, один дзвінок тільки, бо час вичерпується. Якщо можете тут щось сказати, я, чесно кажучи, взагалі... Коли добудують будинок, підуть... До речі, система введення в експлуатацію постійно змінюється. Тому, mm-hmm. коли добудуєте, тоді підете, введете в експлуатацію, і Державна реєстраційна служба видасть вам перелік документів, які потрібні для того, щоб видати вам свідоцтво про право власності. Зараз новоствореним майном займається не нотаріус, а новоствореним, а саме збудованим Державна реєстраційна служба на сьогоднішній день. Що буде, коли ви добудуєте будинок, я не знаю. Ну, це не до нотаріуса, вибачайте, але трошки щось не туди. Ні, Державна реєстраційна служба, хоча б напрямок дамо. Напрямок, Державна реєстраційна служба, консультаційний відділ. Але обов'язково треба буде в експлуатацію ввести, той самий технічний паспорт робити. Державна будівельна архітектурна інспекція, там багато органів. Так. Час вичерпано. Давайте, будь ласка, якщо дзвінок зараз по темі, ми готові його слухати. Якщо ні, ми завершимо цей блок. Якщо не по темі дзвінок, ми тоді завершимо цей ефір. Ми завершимо тоді цей ефір, я так розумію. Все, ми завершимо цей ефір, тому що у нас наступний блок рекламний, не маємо права просто перебирати. Дуже рада була вас бачити. Я теж. З прийдешнім світлим воскресінням, вже не побачимось до цього дня. Сьогодні дякую, що завітали, проконсультували наших глядачів, тому обов'язково побачимося. Наталія Партоленко, нотаріус, була сьогодні в студії. Шкода, що не всі, можливо, дотелефонували, трошки, можливо, десь не по темі були запитання. До нас ми всі все роз'яснимо. Так. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. Будьте з нами, не перемикайте. Сьогодні говоримо про артеріальну гіпертензію. Будьте з нами.